І після розмов останнім часом, які дзвонять до мене люди, практично дзвонять один раз, може два, і перестають. Бо я їм чітко зараз говорю. Я їм говорю в любові. Я не піднімаю голос. Але коли вони весь час мене направляють в своє болото, що їм там добре, що в них добрий парох, що в них там добрий пастир, він такий добрий, він весь час каже, я люблю вас, пригорне мене. І кажу, що у вас гуля зникла. Ні, не зникла. А що, то він молиться, молиться, о, церква ціла молилася за мене. І що, хвороба ваша пішла? Ні, не пішла. То кажу, ви дзвоните до мене, щоб, напевно, я вам щось пояснив. Чому? То чому ви не хочете слово прийняти? Істини. То ви зрозумієте, я розумію, що людина дзвонить, я можу посіяти слово, я можу наказати хворобі. Але знаєте, що потім відбудеться? А потім відбудеться таке. Ну, Бог мене не любить, мене не зціляє. Та мені легше стало пару днів. А потім все вернулося, от мені ще гірше і гірше. Хіба не так? А куди ти вернувся? Інколи люди кажуть, а де такі, як ви є? В якому? З різних міст дзвонять вже. Кажуть, де такі є, як ви? І з Запоріжжя дзвонять, і з Києва дзвонять. І, я не знаю, з дуже з багатьох міст. Наді, он, взагалі, бо вона зараз на телефоні цьому нашому християнських зустрічей, дзвонять і питають, де ви є? Я кажу, ну, церква Христова, вона всюди є. Кажу, Наді, я не знаю, як відповідати людям. Чесно, до сьогоднішнього дня, я не знаю. Да, потрапляють люди, які говорять, все здавалося, ви приїжджайте, будемо будувати там щось. Нову церкву, а я не призначений нову будувати. Чуєте? Вона є церква. Ну вона така засмічена, і так багато в ній оцих старших, які не женуть на пасовисько, не дають добру їжу, а заганяють людей куди? В болото. Щоб вимастити їх, щоб потім підкорити собі, щоб сказати, ви грішні, ви нічого не варті, без мене. І так люди бідні живуть у всіх деномінаціях. Головне – пастир. А я вам кажу, пастир один – Христос. А в нас є служіння. І якщо ти хочеш бути пастиром, перепрошую, бери миску і мий ноги людям. І говори з людьми чесно. Не відступаючи, тому що тоді вони будуть знати, що вони прийшли і почують слово від Бога, і слово від Бога буде істиною, а істина зробить їх вільними. А якщо людині добре жити з бісом, то ти з нього можеш виганяти, буде проявлятися, він буде кривитися, потім затишиться, а тобі буде здаватись, ти вигнав біса, а він тобі таку дулю зсередини показує з людини. І каже до мене, ну я встав чоловік, і піна йшла, і падав, і трясло його, викручувало. Він став, каже, ну я 50 грам мушу випити з друзями, які їдуть з Києва чи звідкись іншої, бо я ж такий пост займаю. І раз за разом ця людина, прекрасний чоловік здавалося, на крапельницях, то в одній, то в другій лікарні його рятують. Бо гроші має, багатьох не рятують. А сатана буде тобі торити свою дорогу. Скаже, туди не йди, ти ж бачиш, вони якісь ненормальні. Вони так все ріжуть і говорять, ти що, ти ж не справишся. Але я піду туди, там зціляють людей, там кладуть руки. Та слухай, вони придумали цього Марка, це апостоли робили. Вони цього робити не можуть. Що ти видумуєш? Тобі потрібен лікар, тобі потрібні гроші. І людина, справді, тоді не йде. Сатана придумує стільки варіантів. Це Бог тобі дав, розумієш хворобу? Терпи, він терпів, неси цю хворобу. І це говорить церква Христова? Це говорить церква, яка вірить в слово? Яка говорить, що істина? Яка говорить, що кров? Яка говорить, що рани? Господи, про що? Про що можна в такій церкві слухати? Знаєте, в такій церкві вам завжди, от мені
Одна дуже справді улюблена сестричка каже: а ми там не слухаємо. Ми слухаємо то, що треба, от, а то все решту ми не слухаємо. Но сатана, він же ж лукавий. І скільки людей спіткнулося, завагалися. А якщо ти завагався, Яків що каже? Що ти очікуєш? Якої відповіді ти очікуєш? Він завжди буде біля тебе, сатана. Він не відходить далеко. Він весь час, він вивчає, він знає тебе, він бачить твої дії всі. Він завжди тобі щось підсуне. Він завжди розставить лапалки якісь, що ти зайдеш і ти все-таки попадеш, якщо ти не прийняв істину. Якщо ти вірний слову Його, якщо ти одягнувся в Його зброю, якщо ти ніколи не відвертаєшся від Нього, а дивишся тільки на Нього, бо відвернувшись, рілья піде в сторону. Ти не зможеш пройти. Ти не зможеш стояти у вірі. Господи, все просто і все так складно. Сатана завжди на біле буде говорити чорне. Він завжди, якщо тобі не скаже, що там секта, то він тобі навіть ще скаже, що там зціляють згідно Марка 16, 16, 17, так? Вони там духу Вельзевула зціляють. І ти скажеш, може справді бісівським духом зціляють? А ти не читаєш Євангелію. Тобі слово це не лежить в серці, яке говорить Ісус Христос, що царство впаде, якщо воно що? Проти себе повстане.